Як гарантовано потрапити на службу в одну з найкращих бригад Збройних сил України? 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка проводить кампанію з рекрутингу і навчання та запрошують до своїх лав. Що пропонують і які спеціальності потрібні нині у війську, дивіться далі. Славетна 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка воює з перших днів Великої війни. Боронила Харків, нині тримає лінію оборони під Бахмутом. 92-га окрема штурмова бригада – одна з кращих Збройних сил України за результатом виконання саме бойових завдань. Це бригада, яка жодного дня не була на відновленні, весь час знаходиться в бойових діях. Це свідчить про те, що в бригаді життя та здоров'я військовослужбовця винесено на перший щагель. У бригаді розповідають, яких саме спеціалістів потребують на тепер. Потрібні як і хлопців піхоту, хлопців в танкістів, хлопці безпілотні авіаційні комплекси. У майбутніх вояків цікавляться, які навички вже є. Якщо людина досить добре працювала ще в цивілці з інженерією, з радіоінженерією, ми її вже попередньо розуміємо, що ми її будемо розподіляти в відділення або R&D, або в нашу майстерню, яка займається підготовкою засобів БПАК або обслуговуванням нашої поточної техніки. Якщо людина в цілому досить непогано працювала, з картами, займалася спортивним орієнтуванням, таке інше, ми вже відповідно розподіляємо там на посади предметно штурмана в розрахунки. Оптимальний вік новобранців від 18 до 37 років. Чому чисто фізіологічно? Але скажу вам так, що є у нас хлопці, яким за 50, які виконують завдання краще, ніж молодь. Що стосується топового пілоту, це хлопець, якому зараз 19 років. Але водночас тим є і пілот FPV, якому 47. А от стать не має значення. В мене, до прикладу, в підрозділі топовий штурман – це дівчина за позивним «Авокадо». І не обов'язково всі рекрути, кажуть, в бригаді будуть штурмовиками. Потрібні й ті, хто забезпечуватиме життєдіяльність бійців. Підрозділі потрібні, я не знаю, людина, яка буде комірником, якось там обліковувати речі, щоб видати потрібну кількість потрібним людям, я не знаю, перебрати харчі, приготувати борща. Таких на одного бійця, який воює, приходиться 3-4 людини, які забезпечують його війну. Юрій Федоренко пройшов шлях від командира роти до командира батальйону. До війни був підприємцем, пішов у тероборону. Командував стрілецькою ротою, яка потім перекваліфікувалася в аеророзвідників. І він, і його побратими навчилися керувати дронами з нуля. Військовослужбовець каже, всіх мотивованих зможуть навчити. Непідготовлених у бій не кидають. Від моменту мобілізації до виконання бойових завдань минає 3 місяці. Як користуватися вогневальною зброєю, як користуватися засобами зв'язку, як надавати тактичну медицину, орієнтуватися на місцевості, як діяти в складі відділення, взагалі військове підпорядкування. Після цього, в залежності від професії, яка буде вибрана військова, якщо ви пілот-оператор, до прикладу, FPV-дрона, лелеки, мавіки і так далі, ви додатково до цього місяця ще місяць або 45 днів будете проходити спеціалізовану підготовку. До рекрутингового центру можна зателефонувати, а можна і прийти особисто. Але тут є нюанси. Треба розуміти, що ворог до Харкова достає ракетами. Тому ми не оголошуємо адрес на загал, не даруємо ворогу одразу ціль. Але ми даємо контактний номер телефону в наших соцмережах, в тому числі, за яким можна звернутися безпосередньо до рекрутингового центру. Зустрінемо рекрута біля нашого місця розташування і проведемо до нас. Майбутні захисники заповнюють анкету, після чого спеціалісти інформаційно супроводжують новобранця на всіх етапах – від мобілізації і проходження медкомісії до навчання. І охочі долучитися до славетного підрозділу вже є. За 2 тижні анкети заповнили більше 100 людей. Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.